Понад 30 мільйонів 300 тисяч виборців можуть сьогодні обирати президента України. 31 березня у першому турі проголосували майже 19 мільйонів виборців. В Україні діє 199 округів, 29 тисяч 888 виборчих дільниць. У Тернопільській області голосувати мають право понад 813 тисяч осіб. У попередньому турі проголосували понад 530 тисяч осіб. Підготовлено 1183 виборчі дільниці у п'яти виборчих округах – від 163-го по 167-й. У місті Тернопіль – 163-й округ, у місті – 85 дільниць. Голосувати можуть понад 171 тисяча осіб. 31 березня проголосували майже 112 тисяч. 164-й округ охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входить Збараський, Лановецький, Підволочиський та Шумський райони. Голосуватимуть понад 165 тисяч осіб. Облаштовано 308 дільниць. У попередньому турі в голосуванні взяли участь 108 тисяч виборців. До 165-го округу входять три виборчі дільниці Тернополя: місто Бережани, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський, Бережанський райони та частина Кременецького району. Голосуватимуть понад 170 тисяч осіб у 307 дільницях. Проголосували у попередньому турі 115 тисяч виборців. До складу 166-го виборчого округу входить Бучицький, Гусятинський, Монастирицький та Теребовлянський райони. Можуть голосувати майже 162 тисячі осіб у 271 дільниці. Проголосувало у попередньому турі 107 тисяч виборців. 167-й округ охоплює місто Чортків, борщівський, заліщицький, чортківський райони. Голосуватимуть понад 144 тисячі виборців діють 212 дільниць. 31 березня проголосували майже 92 тисячі.